Вітаю на телеканалі «Віта». Час новин. Ми підведемо риску під усім, що сталося у Вінниці сьогодні. Далі у випуску. Вінницькі тролейбуси оживають. Сьогодні юні таланти 2012 року нагородив вінницький мер. Як Євро-2012 диктує моду на зачіски? У Вінниці пройшов фест перукарського мистецтва. Живий транспорт незабаром з'явиться на вулицях нашого міста. Це буде звичайний громадський транспорт, тільки його олійними фарбами розмалюють місцеві художники. Першим стане вінніціанський тролейбус. Яким він буде, знає наш репортер Оксана Святенко. Ось фрагмент малюнку, який незабаром з'явиться на одному з міських тролейбусів. Міський транспорт, він не зовсім користується великою популярністю громадян міста та гостей міста. І задля того, щоб підвищити цю популярність користування міським транспортом, і заплановано, але ми почали цей проект впроваджувати. І першою ластівкою – це ідея вінніціанського тролейбусу. Венеція і Вінниця якось вони співзвучні. І за основу я хочу взяти, ми хочемо взяти картини відомого середньовічного художника Каналетто. То буде фонові картини, а отакі персонажі, як ми бачимо на тролейбусі, вони будуть різні, кожен буде свій. Ми будемо розбавляти цей пейзаж. Приблизно на ескізі воно буде виглядати таким чином. Це одна сторона тролейбуса, це інша. Ми знаємо, в Венеції гондоли, і випливають три гондоли, і ззаді замикає теж одна гондола. Цікава особливість того, що він буде розмальований не тільки зовні, а й внутрішня сторона. Потолок має бути виглядати як небо, крізь таку завісу виноград або там якісь квіточки там заплетені такі будуть. І по кутках будуть стояти персонажі венеціанських карнавалів. Я думаю, що таку ідею можна підтримати. Це дуже цікаво, на мій погляд, коли у нас будуть не просто тролейбуси, а вони будуть відображати якийсь напрямок мистецтва. Те, що ми побачили, що в Вінниці буде тролейбус Вінниці, я думаю, що це є чудово. Маю надію на те, що вінничанам сподобається. Було б цікаво розвивати надалі це, запрошувати художників з інших міст або і навіть з інших країн. І тоді ми бачили б більше, яскравіше і цікавіше. Тут багато складових, я ще раз кажу, в цьому проєкті цікавих і корисних для нашого міста. І саме головне, що такого ніде в жодному місті світу не було. Група художників розписуватиме тролейбус близько місяця. Коштуватиме це приблизно як 25 картин, намальованих маслом. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Новий імідж буде не лише у вінницьких тролейбусів, а й у водіїв громадського транспорту. Вони матимуть спеціальну уніформу. Пробний варіант такої представили у трамвайно-тролейбусному управлінні. Вона синьо-блакитного кольору і матиме нашивку ТТУ та герб нашого міста. Приблизно так виглядатиме зимова і літня уніформа водіїв тролейбусів. Ну а на погонах можна буде побачити, якого класу водій. Чим більше смужок, тим вищий клас. Це так повинно бути, що водії в трамваях, в тролейбусах, автобусах, маршрутних таксі повинні бути одягнуті в спеціальну форму, яка би була зручною, яка би була охайною. І це наша вимога до перевізників. І зараз на виконання цієї вимоги розроблений дизайн, ви його бачили, в принципі, він може бути прийнятним. І далі піде процес повністю оновлення форми, точніше, навіть не оновлення, а пошиттю нової форми для всіх перевізників, в тому числі і маршрутних таксі, щоб вони всі відповідали єдиній транспортній системі, єдиній транспортній мережі. Обережно кліщі. Санепідеміологи застерігають вінничан бути обачними під час відпочинку на природі. З початку весни у нашому місті вже 6 чоловік захворіло на хворобу лайма після укусу кліща. Про це повідомляє міська СЕС. Після відпочинку на природі, повернувшись додому, потрібно себе все-таки оглянути дітей,
одяг, навіть якщо ви не знайшли кліща, можуть бути такі стадії розвитку кліща, які маго, які не помітні для людського ока, але які вже можуть викликати захворювання. Тому потрібно одяг обов'язково випрати і обов'язково випрасувати. Якщо все ж таки відбувся укус кліща, якщо є можливість звернутися до лікаря, щоб була надана кваліфікована допомога, якщо немає можливості, то змастюємо кліща олією і такими рухами коливальними не різко видаляємо, а поступово. Що далі робити? Спостерігати за собою, чи немає підвищення температури, чи немає почервоніння місця укусу, чи немає запалення лімфатичних вузлів в орієнтовній ділянці укусу. Якщо є якісь такі симптоми, звернутися до лікаря і відзначити, що був укус кліща. І якщо буде рекомендувати фахівець, пройти відповідні обстеження, в тому числі це здати аналіз крові на наявність збудників. У Вінниці відзначили кращих студентів та учнів міста. Переможці та призери олімпіад і спортивних змагань сьогодні отримали стипендії міської ради на загальну суму 250 тисяч гривень. На церемонії нагородження побував наш репортер Роман Гах. Йому слово. В кіноконцертній залі «Райдуга» зібрались кращі студенти та учні міста. З рук мера Володимира Гройсмана вони отримали стипендії міської ради. Марина, Гріщенко Костянтин, Данішевський Андрій, Добрянський Андрій, Залізняк Катерина, Зінченко Антон, Ішинський Владислав, Коваленко Анна, Конанюк Владислав. Бахчевна Вікторія, Кодащук Ростислав, Кравченко Богдан. Одне з самих важливих питань, які важливо для розвитку і суспільства, і особистості, це саме якість навчання, інтелект наших дітей. І слава Богу, ми маємо чим тут пишатись і ким пишатись в першу чергу. В минулому році у нас було 1600 призерів різного виду олімпіад, змагань, сьогодні 1800. Тобто є позитивна динаміка і нас це радує. Городимо більше 900 чоловік, більше 900 дітей, це і стипендіати міського голови, це і переможці різноманітних олімпіад. В цілому заплановано на цей захід більше 250 тисяч гривень, тобто це премії від 70 щомісячні, від 70 гривень до 800 гривень. Венічук Наталя, Вороновський Ярослав. Отяков Андрій, Глушенков Сергій, Гончарук Олександр, Григорук Василь, Громов Антон, Гуценко Ілля. Маю активну участь в житті школі, також участвую в різних олімпіадах і займаю призові місця. Того року я була призером, зайняла третє місце в обласній олімпіаді з географії. Бажаю краще навчатись, щоб на наступні роки також отримувати премії. Вони краще вчилися, ну і це за відміни навчання. Скільки премій? 350 гривень. На що витратиш? Не знаю. Погуляю з друзями, на подарунки дівчині. Привітати стипендіатів на церемонію завітав і місцевий собака. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Сьогодні у Вінниці пройшов фестиваль перукарського мистецтва «Чарівна зачіска Євро-2012». На фестивалі свої роботи представили перукарні міста, професійні навчальні заклади та центри. Крім зачісок, для моделей повністю створювали образи. Їм підбирали макіяж, одяг та взуття. Модне перетворення по-вінницьки бачила наш репортер Ірина Дідух. Ось наймолодші учасники – Дані 2 рочки. Він ходить із бубликом, тому що він з самого ранку у перукарні. Фестиваль розпочався з показу дитячих зачісок. А це зачіски українських вболівальників. Мета єдина – це популяризація професії перукаря. Чому? Тому що дуже є вищі навчальні заклади і училища, які саме випускають цих дітей, але ну, якби є проблеми з працевлаштуванням. І ми сьогодні хотіли підтримати саме цих. Ми не робили це конкурс, ми робили це фестиваль, для того, щоб ми мали можливість подивитися ці надзвичайно цікаві роботи, які презентують саме дітки. І ми назвали сьогодні цю тематику саме «Чарівна зачіска Євро-2012». Зараз ви бачите зачіски, які зробили учні вищого професійного училища номер 7. Відновлюємо спортом майбутнє.
зачіска десь тиждень робилася. Зачіска у стилі футбольного м'яча. Спочатку мене підстригли, от мені вибрили, оставили тут два, покрасили в чорний цвіт, білий. Потім їх понамальовували олівцем, і тут понаклеїли, зробили грім. Ця зачіска, вона досить складна. Вона виконувалася за допомогою накручування на шпильку, також за допомогою витягування електрощипцями. Також ви бачите комплекс з валиків. Ось тут волосся теж накручувалося на шпильку, витягувалося браскою і начісувалося. Ну і особливий ефект саме оці яскраві пасма, які ми додали в зачіску. Ось і така кулька, теж така жовта. Я виконувала моделі свою зачіску десь приблизно півтори години. Для цього я використовувала фарбу, робила. Це не іскусственні прядки, це йде все натуральне. Укладала волосся я способом стайлінга, від стайліна. Тобто висушувала, укладала все на одну сторону. Макіяж в мене робився приблизно хвилин 20. Тобто я зобразила на очах неї України, так як ми вболіваємо за Україну. Це роботи вінницького перукаря Дмитра Пасічника. Зачіска, оце косички, то, що я казав, з м'ячиками і з бісером, це все з натурального волосся, ніякого штучного волосся. Процедура дуже довго, оця сама сіточка плететься в районі півтори години. Ну, як поетапно розказати, береться косичка, береться ниточка, дуже довго її розкладується, воно все заплітається поочередно. Саме складніше це з'єднати між собою цю сітку. Так, все таке буде. А як розплести таку зачіску? А от зараз будемо бачити. Скажемо так, по чуть-чуть, починати з кончиків, саме головне не рвати волосся і все буде добре. На фестивалі своє шоу представила перукар-модельєр Валентина Макарова. В этом году модные, яркие, красивые тона. Вот. И потом у нас евро. Вот я готовилась к этому конкурсу, хотя мне было немножко тяжело. Вот. И на сегодняшний день у меня получилась коллекция. Подарунки феи, они себя оправдали. То есть я очень довольна и рада. Вы же видели, они все яркие. Ну, евро, оно яркое, красивое. Без мечей, ну ничего. У нас было все под эгидой Евро-2012. Естественно, мы первые модели у нас были футболисты. Вы видели стрижки с Евро, они были разукрашены. Трудно подобрать, конечно, коллекцию под футбольную тематику. Но я думала, что наши амазонки только воодушевят нашу команду на победу. Усіх учасників фестивалю нагородили дипломами. Ірина Дідук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Планові ремонти електромережі у місті тривають. У зв'язку з цим 24 травня з 9:00 до 16:00 буде відключено електропостачання по Ватутіна, Москаленка та Баженова. Ну а 25 травня електрики не буде по таким вулицям, як Першотравнева, Козицького та Чкалова, а також провулку Селянському. А також інформація для тих, хто бажає стати журналістом. Телекомпанія «Віта» починає відбір до школи журналістики. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті telewin.blogspot.com. Ось такими подіями відзначилась середа. Усі новини ви також зможете знайти на сайті, адреса у вас зараз на екрані. А також я бажаю усім залишатись в гарному гуморі. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Хай щастить!
За прогнозами синоптиків, у четвер у Вінниці очікується невелика хмарність. Вранці можливий короткочасний дощ. Вдень стовпчики термометрів сягнуть 18-22 градусів вище нуля. Вночі 14-17 з позначкою плюс. Вітер північно-східний 9-11 метрів на секунду.